великі буряки сьогодні можна купити навіть по 2,5 гривні за кілограм. А отакі дрібніші, яскраві досить всередині, по 4 гривні. Капуста 4,5 гривні за кілограм, але маємо ще таку ранню. Її садили 1,5 місяці тому, вона коштує в яку ціну? 7 гривень за кілограм. Також є синя капуста, такий дуже приємний, яскравий осінній колір, 12 гривень за кілограм. А савойська капуста по 12 гривень за кілограм. Морква волинська 5,50 за кілограм. Морква по 7 гривень за кілограм. Цибуля нині вже по 4,5-5 гривень за кілограм. А це білороса по 6 гривень приїхала до нас з Волині.